людям, які були під час сантиментальної партії регіону. У нас є три особи, які пройшли по рейтинговому голосуванню. Це, скажімо так, більш-менш відомі правоохоронні люди. Один із них – Аніщенко Олександр Валентинович, який представляє його перспективу суспільства. Другий з них – Мігаєв Олег Шеїдович, молодіжна федерація дворового футболу за містом проживання, футбол кожен день. Третій з них – Кожен вір. І третя особа – це Савінюк Олена Анатоліївна, Центр розвитку особистості вільної людини. Ці особи в свій час і ці організації, навіть головне, що не особи, а організації, які вони представляють, в свій час були пов'язані з антимайданом через посольство Боже, пастора Адоларджі. І ці організації створювалися під керівництвом, під кураторством і працювали під кураторством Києва. Тому ці факти доведені стосовно організації і осіб. Тому пропонується виключити пакетом три особи. Висловити вотом недовіри. Вони сьогодні не прийшли, їх повідомили. Ну, не прийшли. А от, значить, ну, не хочуть вони нас бачити, в очі дивитися не можуть, мабуть. От. Тому пропоную поставити це питання на голосування. Про висловлення вотом недовіри і виключення членів громадської ради. Ну, якщо там можна буде розположення. От не довіри можна виключити це положення. Якщо в положенні буде прописано, що громадська рада може за результатами недовіри виключити з складу своїх членів, то будь ласка. Загальні збори можуть навіть достатково. Це загальні, це не загальні. Це не загальні. Це перше засідання громадської ради. На сьогоднішній день ми можемо офіційно в нашому засіданні висловити цим людям фото недовіри. І з формулювання в протоколі, що поставити питання на виключення їх після остаточного затвердження положення. Пропоную додати в про те, що... Внести в положення пункт саме про це. Пункт, так. Внести в положення пункт. Так. І тоді внести в окремий пункт. Треба сформулювати цей пункт і прийняти його спеціально. Сформулювати цей пункт, на підставі чого вони будуть виключені. Що значить недовіра? Це серйозне питання. Законодавство, що земля недовіра. Зачекайте, я би так далеко не завалив. І пропоную, що загальні збори мають право виключати. Загальні збори громадської ради. Це найвищий орган громадської ради. Загальні збори. Вони мають приймати і виключати, мають право. А з яких підстав? Ну, може хто писати в положенні. Може чоловік там, ну не знаю, там, умер, то ми його виключили. Да, ну що, будемо писати? Будемо писати? Будемо положені смерть є підставою. Или він емігрував, ми теж будемо писати, тому що він емігрував. Ні, з цього питання з коментарем. Значить, дозвольте зачитати, які є підстави для припинення діяльності. І ми, нам потрібно є вже, щоб зробити свій якийсь пункт. І цей пункт сформулювати і прийняти з цього цей пункт рішення. Значить, в постанові 996 є такий пункт 10. Членство в громадській раді припиняється на підставі рішення громадської ради у разі. Перша причина – це системної відсутності члена. Друга причина – надходження повідомлення від Інституту громадянського суспільства. Далі там – скасування державної реєстрації Інституту громадянського суспільства. Неможливості члена громадської ради брати участь у роботі громадської ради. Подання членам громадської ради, на що ми сподівалися, відповідної заяви, тобто вони самі заяву це не подали. Обрання члена громадської ради народним депутатом і далі. Набрання законної сили обвинувальним вироком. Ну, тобто,
перейшов лінію справа, і смерті члена громадської ради. Все. Тобто, за типовим положенням, на жаль, ми не можемо за типовим положенням. Тому нам потрібно з цього питання прийняти окремий пункт до положення, прийняти рішення. Добре. Можна інформацію? Кажуть, що там є заявлення. Вони заявлення скажуть. Я їх ще не бачив. Треба ви зараз спуститись на перший поверх, може там вони і лежать? Юрмітелі? На варті. Сходні посмотрять. Тільки не курить. Не курить. А ніхто не курить. Таким чином, юридично ми на сьогоднішній день можемо висловити недовіру із подальшим виключенням від громадської ради після затвердження положення по громадської ради, в якій буде внесено додаткові, скажімо так, відомості з цього приводу. Чи можна ставити то питання на голосування? Зараз лише люди два голосуючі. А наявність заяв на це ніяк не влияє. Да. Так, кількість голосів. Менше буде. Большинство буде. А чому не влияє? Влияє надходження заяви вже не ми вже не будемо розглядати, правильно, проголосували, коли є заяви, є пропозиція до третього пункту, а потім повернутися до другого голосування. Добре, почекаємо. Третій пункт у нас затвердження переліку комітетів. Шановний голово, зачитайте, будь ласка, нам заяву. Голові Оболонської районної державної адміністрації Цибульчуку О.Л., члена громадської ради при Оболонській державній адміністрації Оніщенко О.В. Заява. Прошу вивести мене зі складу громадської ради при Оболонській районній державної адміністрації в зв'язку з сімейними обставинами. Дата підпис. Так, тут ще одна заява. Ні, ну, побольше. Тут цікавіше. В зв'язку з сімейними обставинами та неможливості виконувати свої повноваження члени громадської ради при Оболонській районі міста Києва державній адміністрації, прошу вивести його перспективу суспільства до складу громадської ради при Оболонській районній адміністрації. Поскласти повноваження для подальшої активної роботи Інституту надання суспільства. Тобто і сам, і організація. У мене є пропозиція, вибачте, можна? Я пропоную внести додатковий пункт до порядку денного про виключення в зв'язку з цією заявою члена. Це пункт і інше. У нас є інше. Ми можемо виключати, ніхто не може. Пропоную. Ми приймаємо заяву. Прийняти заяву, прийняти відома і за фактом підписання положення. Ще раз. Задовольнити, так. Хто за те, щоб прийняти заяву до відома і за фактом затвердження положення задовольнити заяву пана Аніщенка? Тепер, Минус один. Пан Мігаєв і пані Сімінюк. Вони відсутні на сьогоднішній день, хоча були повідомлені. Заяви від них не поступили, тому, я так розумію, вони совісті не мають. На сьогоднішній день з цього приводу ми вже дійшли згоди, що ми на сьогоднішній день можемо висловити їм вводу недовіри від громадської ради Оболонського району і після затвердження положення загальними зборами виключити з нюансами. Хто за те, щоб прийняти зараз таке рішення? Висловити воту недовіри і проголосувати на нас. Шановний голови, у мене була пропозиція, прошу до протоколу дати. Нам потрібно, для того, щоб прийняти таке рішення по всіх двох особах, нам потрібно ще виписати до положення змін. Тобто сформулювати цей пункт, щоб ми мали право. Абсолютно точно, але ж ми їх
зможемо змінити завдання зборами, повинно остаточно затвердити на положення. Ми просто доручення, щоб цей пункт був зроблений. А ми зараз в питаннях інших з цього приводу до цього повернемося. І сьогоднішній день питання інших, це питання, нам треба створити робочу групу по доопрацюванню проєкту положень. Тому прошу, хто бажає долучитися до цього фахово, до всіх нюансів і питань, прошу висувати свої кандидатури або рекомендувати когось іншого. Будь ласка. Я пропоную кандидатуру Марини Бочу. Я вибачаюсь, у мене щодо останнього голосування питання. 20, хтось утримався чи хтось проти? Чи одноголосно було? Я громадянин району, я хочу знати, хто утримався чи хто проти. Ви сказали 21. 21 одноголосно чи 20 було? Я нарахував 20, можливо, я помилився. Давайте переголосуємо.